Ну, власне кажучи, кожна атака росіян має подвійну ціль. Перша, це з одного боку вони намагаються вразити якісь важливі об'єкти, це можуть бути енергетичні, це інфраструктурні, це військово-промислові, а друга складова це залякування українського суспільства, залякування українського народу. Так було минулого року. І, власне кажучи, оцей конгломерат задач, комбінованість цих задач, вона залишається і зараз. До слова, комбінованість, вона така щодо російських ракетних ударів, це найбільш таке відповідне слово, тому що як по задачам, так по засобам ураження, комбінованість є таким ключовим фактором. Дехто з навіть моїх колег каже, що нема там окремого обстрілу 29-го, нема окремого обстрілу 2-го числа, нема окремого обстрілу 8-го числа, а це все елементи однієї операції з метою послабити, чи навіть не послабити, а пробити нашу систему протиповітряної оборони, завдати максимальної шкоди українцям і звісно, вивести на себе, хоча я не думаю, що це в них вдасться, якщо не вдалося минулого року, то цього разу не вдасться. Бачимо, що не тільки що ті задуми, які росіяни сміялися минулого року, казали, ми заморозимо українців, зараз змерзнуть самі, там причому не через те, що ми обстрілюємо їх безпілотниками чи ракетами. А через свою недбалість тієї путінської влади. Ми колись говорили про артилерійські снаряди. Там снаряди є, снарядів немає, снаряди будуть. Насправді ключовий момент навіть не те, що колись перестануть передавати нам військову допомогу. Навряд чи це відбудеться. А війні основна проблема те, що ці снаряди, ця зброя, вона надходить нерітмічно. От нерітмічність, вона є найбільшою загрозою. Зараз, вчора ми мали ракети, сьогодні їх витратили, а наступні будуть завтра. А захищатись треба сьогодні. От на це, по-перше, є розрахунок противника, на виснаження, на конкретний момент виснаження наших засобів ППО. Ну і в принципі розрахунок правильний, тому що дійсно загроза не загроза, а така небезпека того, що ми не отримуємо своєчасно ракети, і ворог отримає таке собі вікно можливостей, коли наше ППО просто вимушене буде вирішувати, які цілі пріоритетні, а які ми просто не можемо захистити. Цього не хотілося би допустити, і командування військове наше, і Генеральний штаб, і Повітряні сили Збройних сил України, вони роблять все, щоб цього не відбулося. Тут трошки не так. Вони кажуть нам, наші партнери, ви повинні самі, вони самі розуміють, що це неможливо. Але ключ тут знову ж таки. Росія має ініціативу. Росія той, хто нападає, той, хто атакує, він отримує ініціативу. А якщо він отримує ініціативу, він диктує свою волю. У росіян накопичилися ракети, вони спланували удар, здійснили удар. А ми діємо, оборона це завжди реактивно. Ми діємо у відповідь. Тобто вони можуть обирати момент удару, коли найгірша ситуація для нас. А ми маємо вигрібати з найгіршої ситуації. Весь минулий рік, ви пригадайте, наступ, контрнаступ, то сього, треба танки, БТРи, літаки. Але наші партнери фактично в кожній, незважаючи на це, в кожній майже пакеті допомоги йшли засоби протиповітряної оборони, тому що вони і ми, і наші військові. І військові наших партнерів розуміли, що протиповітряна оборона це один з найважливіших пріоритетів. І
Поки що ми маємо протиповітряну оборону наших міст і селищ, нашої економіки, але в нас слаба протиповітряна оборона фронтова, військова. У нас слаба протиповітряна оборона на декільких ще напрямках. І посилити її можливо, вона зможе посилити з отриманням літаків F-16 тих же, але до цього часу треба ще й дожити. Ну, я навіть скажу більше, це не просто робити ворогу боляче, це основний шлях захисту. Колись вже давно, спілкуючись з американськими генералами, ми говорили про і протиповітряну оборону в тому числі. І тоді була така думка висловлена про те, що протиповітряна оборона Сполучених Штатів, яка б вона потужна не була, якби вона не базувалася на в першу чергу на авіаційній компоненті, потім на земля-повітря ракетних комплексах. Але для штатів основою вважається безпеки, це знищення засобів ураження ще до того, як їх запустили. А засоби ураження це не тільки аеродром, це не тільки літаки, це носії вже на останньому етапі. Ці ракети десь збираються на якихось заводах, ці ракети обслуговуються на тактичних ракетних базах, ці ракети перевозяться залізницею або військово-транспортною авіацією. Ну і зрештою вони прибувають на ті ж аеродроми, де підвішуються до літаків, які теж треба нищити. І удари по всім на всіх оцих етапах вони будуть призводити до того, що у ворога менше засобів ураження. І можливо, коли розповідають про бавовну десь в глибині Росії, не дуже зрозуміло, а що там в Куйбишеві, в Самарі вибухнуло. Якийсь завод, а на тому заводі, де виробляють паливо для крилатих ракет ворожих. Ну і так можна перерахувати цілу низку об'єктів, по яким здійснювались удари, точніше так, про які або повідомляли наші спецслужби, що це їх робота, або не повідомляли, і можна вважати, що була це якась робота невідомих доброзичливців, але що дотягнутись до різних об'єктів підготовки засобів нападу на Україну, невідомі доброзичливці, які може коли ніхто ніколи не знає ім'я, така в них робота, от вони можуть. На жаль, таких об'єктів в Росії дуже багато. Якщо у нас там КБУ, Південмаш, там 2-3 підприємства, які виробляють ну, ту ж ракетну продукцію, да? То у росіян таких підприємств дуже багато. Ну, а додайте ще трафік той же ж, який відбувається з Північної Кореї, з Ірану, це теж об'єкт, який треба вражати, об'єкти, комплекс об'єктів, які треба вражати. І це дуже складна робота.